ось така новорічна красуня практично кожну домівку прикрасить на зимові свята. Можливо, не така велика, можливо, навіть і штучна, але без атрибута святкового не обійдеться жодне свято. Ялинка чи новорічна ікебана з гілок, як живих, так і штучних, як альтернатива прикрасити домівку. Пропозиція новорічних атрибутів досить суттєва, тож мукачівці обирають на свій смак та залежно від місту гаманця. Звичайно, живу. Запах святковий. Воно живоє є живоє. Жваво було, якби були гроші. З нашої пензії слабо дуже. Штучна, багата, велика. Жива. Так. А скільки отепер коштує жива приблизно? Вже купляли? 200 гривень. 2 роки назад із лісу ми посадили маленьку у собі у таке відро велике, і от цього року вона вже достатньо підросла, що ми, напевно, її занесемо в хату, прикрасимо, а далі винесемо її знову, щоб вона далі росла собі. Має бути все одно запах ялинки, тому що таке свято має відчуватися святом. Це іскусне, вже давно. А чому? Тому що я предпочитаю живе. А якщо її срубили, вона вже не жива. Хоч не кажуть, що жива, вона вже не мертва. А мучити зачем? Це стихійний ялинковий ярмарок біля центрального мукачівського ринку. Тут вічно-зелене дерево можна придбати, починаючи від 100 до 500 гривень. Залежно від висоти, породи та зовнішніх даних. Ялинка з гілок обійдеться від 100 до 200 гривень. Тут дешевше, за 150. Та від 100 і більше. А сама дорога скільки? 500. А звідки їх привіз? З Бескіда. Не обійшлося і без інцидентів на стихійному ринку. Зранку поліція приходить, збиває людей, люди купують ялки, то все перестають по дорозі. Ніяких документів не мають і не предоставляють, нічого взагалі. Вони спеціально, вони і таких костюмах приходять і угрожають людям. Купив ялинку, воно забрали. Варто додати, всі ялинки на стихійних точках продажу без чіпів. Мукачівською поліцією проводиться ряд оперативно-профілактичних заходів щодо попередження та виявлення незаконних порубок хвойних дерев. В ході проведення цих заходів відпрацьовуються стихійні ринки Мукачева та території інших міст стихійної торгівлі на території міста. При перевірці новорічних дерев поліцейські перевіряють наявність чіпів та штрих-кодів. За ними перевіряється інформація про місце придбання дерева. Згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення за незаконну порубку лісових культур, а це стаття 65, порушникам загрожує сплата штрафу в розмірі від 5 до 10, а на посадових осіб – від 7 до 12 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Поліціянтами станом на 28 грудня виявлено 4 факти порушення правил торгівлі ялинками на ринках. На продавців було складено адміністративні протоколи. Скільки порушників зафіксували працівники муніципальної поліції, наразі невідомо.